Усе для дітей. Незабаром у Львові відкриють сучасний банк грудного молока. Установа працюватиме на базі Львівської обласної клінічної лікарні. Подібна нещодавно уже запрацювала у Києві. Проте, на відміну від столичних колег, Львівський банк не одержує жодного державного фінансування. Передчасно народженим дітям потрібно весь час грудне молоко, але щоб грудне молоко давати від будь-якої мами, вона повинна що, так само як і кров, проходити всі лабораторні до обстеження, вони повинні зберігатися в холодильниках, вони повинні, от останній етап, що у нас є, це ми маємо купити мийну стерилізаційну машину. Ще є такий теж достатньо дорогий апарат, пастеризатор грудного молока, тому що різні жінки, і нам також ходить, щоб це молоко було безпечне. Як якась чужа дитина дістане молоко, це має бути абсолютно гарантовано чисте, стерильне. Ну, в кожному разі маємо витримати всі стандарти. Знімальна група музичного фільму «ВО Святого Миколая» не змогла залишитись осторонь. Митці також планують долучитися до збору коштів для потреб банку грудного молока. Ми частину від тих коштів, які будуть на прокат, плануємо перерахувати. Ну, тобто є свої нюанси, так, але от ці кошти під нас фінансово підуть туди. Ну і інформаційна підтримка.